Мене звати Слободяник Людмила, мені 44 роки, і я займаюся питаннями епіднагляду за коронавірусом. Епідеміологи, так, можна сказати, що це медичні детективи. Тому що, маючи цифри на руках, ти маєш застосувати свої всі знання про хворобу, про країну, про ті чи інші особливості роботи, вікових груп, поведінки людей і так далі, щоб на основі всіх цих даних зробити якісь висновки, які мали б вагу і були б значними. Для інфекцій, для вірусів, для бактерій кордонів не існує. Я працюю у ВОЗ вже 7 років, і коли мені в березні місяці запропонували долучитися до команди COVID у якості епідеміолога, я, звичайно, погодилась, тому що я розуміла, що попереду буде важка, але дуже цікава робота. Коли я долучилася до команди COVID, мій день починався з отримання статистичної інформації щодо кількості випадків, які у нас в країні. Я збирала в свою даних, яка я називаю, яка містила інформацію з усіх джерел. Дані агреговані, і вони допомагають більше оцінити, наприклад, яка у нас смертність, скільки людей одужує, скільки людей у нас зараз от на сьогодні хворіє, яка вікова група більше вражається. В будь-яких таких ситуаціях дуже важливо вести такий ретельний облік і щоденник, що зроблено, тому що рано чи пізно пандемія закінчиться, спалах закінчиться, і нам буде потрібно зробити висновки. І дуже важливо подивитися, що спрацювало, що не спрацювало, а де можна зробити краще. І, відповідно, всі ці уроки вони нам будуть слугувати для кращої підготовки до наступних можливих пандемій чи спалахів якихось інших хвороб. Я завжди привожу такий приклад, щоб ви розуміли, що ми, якщо є два шари бісквітів, це один перший шар, це Україна, це наша національна система охорони здоров'я, це фахівці, наше законодавство, все, що у нас є в Україні. Другий зверхній шар – це світові рекомендації. І для того, щоб ці світові рекомендації, найкращі, які базуються на наукових доказах, вони були впроваджені, імплементовані або якимось чином адаптовані до українського законодавства, до української системи охорони здоров'я, потрібен прошарок крему, який і є наш офіс ВОЗ в Україні.